Хатина дядька Тома стисли переказ Негер Том – раб джентльмена Шелбі зі штату Кентукі. Після програшів на біржі Шелбі погоджується віддати Тома і хлопчика Гарі работоргівцям Гейли. Підслухавши розмову Шелбі і Гейли, мати Гарі невільниця Еліза, попереджає Тома і здійснює втечу з сином. Їй вдається переправитися по кружинах через річку Гайо. Фермери на іншому березі відводять її до аболіціоністів, що переправляють людей до Канади. Її чоловік, Мулат Джордж Гарріс, доведений до відчаю зверненням свого господаря, теж здійснює втечу. Пересуваючись під видом іспанського джентльмена, Джордж воз'єднується з елізою. Збіглі раби дають збройну відсіч загону мисливців за людьми. Джорджу і його родині вдається досягти Канади. Незважаючи на попередження Елізи, Негертом дуже набожна, сумлінна роботяща людина вирішує скоритися волі Божої і не підводити свого господаря. Гелі приєднує його до партії рабів, які відправляються пароплавом по річці на південь. В дорозі Том рятує дівчинку, що впала за борт по імені Євангеліна Сенклер, дочку багатого і знатного новоорлеанця Августена Сенклера, який погоджується викупити Тома Гелі. Том стає кучером будинку Сенклера. Минає два роки. Єва помирає від сухот сен Клер отримує смертельне поранення під час бійки в барі. Вдова сен Клера Марі після смерті чоловіка розпродає всіх рабів за аукціону. Тома купує рабовласник з півдня Саймон Легрі, жорстокий деспотичний чоловік. На своїй плантації він вичавлює з рабів все можливе, б'є і принижує їх. Том дорого йому обійшовся і Легрі планує зробити з нього наглядача. Такого ж кровожерливого, як і його собаки, якими він труїть провинившихся. Але дядько Том вірний своїм принципам, він не тільки не погоджується на цю посаду, але й приносить у життя зовсім зневірених людей радість і добро, наскільки це можливо під невсипущим поглядом нелюдських наглядачів. Невільниця Касі пропонує Тому вбити Легрі, захопити його гроші і втекти. Але Том відмовляється: Касі вчиняє демонстративну втечу з молодою невільницею Емелін, після чого жінки ховаються на горищі будинку Легрі. Розлючений безуспішними пошуками і непокорою Тома, Легрі і його наглядачі, негри Сембо і Квімби, б'ють Тома до напівсмерті і кидають вмирати в хатині, де його знаходить молодий Джордж Челбі, який прибув за Томом. Джорджу вдається застати Тома лише в останні хвилини його життя. Джордж ховає Тома. Касів помсту кілька разів показується у вигляді привида Легрі. Той не витримує, пускається в запій і вмирає. На борту пароплава Джордж зустрічає Касі Земелін і сестру Джорджа Гарріса, що стала мадам Дету. Герої знаходять Гарріса в Канаді. Касі впізнає в Елізі свою дочку, продану в рабство. На гроші сестри Джордж отримує освіту і їде з сім'єю, тещою і сестрою в Ліберію. Джорд Шелбі дає вільно всім своїм рабам, а хатину Тома залишає як символ колишнього і застарілого.